Напередодні Нового року Миколаїв сколихнула звістка. У учасника антитерористичної операції, поки той перебував на Сході, відібрали квартиру. Скориставшись відсутністю господаря, невідомі замінили замки та підробили договір купівлі-продажу. До цього резонансного випадку підключились волонтери, спілка військовослужбовців та журналісти. І вже є перші результати. Цією справою зайнялися правоохоронні органи. Рішенням суду на квартиру наклали арешт, аби шахраї не змогли її продати. Двері закриті, замки змінені, всі речі мої там. Ось так зустрічають вдома військовослужбовець Олександр Шутін, сирота. Його бабуся померла у 2007 році, залишивши у спадок однокімнатну квартиру. 2007 по 2015 рік жив тут. Пішов служити. 5 місяців пробив в АТО в Авдіївці. І ось така ситуація. Про те, що у квартирі чужі люди, Олександрові повідомили сусіди. Вночі начебто нові власники замінили замки і вже тиждень не з'являються. Вони показали документи офіційно на цю квартиру, сказали, що ми її купили. Хоча ми їм сказали, що парень служить в АТО, а вони сказали, що ми нічого не знаємо. Тим часом військовослужбовець показує витримку із спадкового реєстру, технічний паспорт і довідку з ЖЕКу про те, що його бабуся була єдиним власником житла. Про інших нічого не знає. Юристи ж кажуть, тут прослідковуються шахрайські дії. Нібито у 1998 році бабуся хлопця уклала біржовий договір, що їй дало підставу продати квартиру. Случай не перший, тобто діють, я ж кажу, в Миколаєві цілі групи, которые, ну, в принципе, за счет этого и живут, и достаточно неплохо. Кримінальне провадження розпочато за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190, це шахрайські дії, і санкцією статті передбачається покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.